один ікс-шот даруємо вам, чи два наступному? Два наступному. Ікс-шоти ось такі з пульками вам, чи три наступному даруємо? Три ікс-шоти з пульками ось такі вам, або чотири наступному? Чотири ікс-шоти вам з пульками, чи п'ять наступному? Чого? Добре, дякуємо. П'ять ікс-шотів вам з пульками, або шість наступному? Добре, дякую. Сім ікс-шотів вам, чи вісім наступному? З пульками. Сім ти зараз отримаєш, або вісім таких ікс-шотів отримає наступна людина. Не хочеш? Добре. Вісім ікс-шотів вам, чи дев'ять наступному? Вісім таких тобі? Вісім таких тобі, так? Да? Добре. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.